2 роки віддав, а мріяв присвятити все життя. 2 танкісти, абітурієнти із Магдебурга, з ГСВГ, коли здавав екзамени в Київське інженерно-танкове, натякнули, яка в реальності служба та. Вчасно я тоді врубив реверс. З неба блідо-синьо вічі мерехта, кольором буску сніг плац байдуже покривав. В холоді тремтів казарменний ліхтар. Хтось би знав самотнім, як додому шлях бува. А в житлі майор в самоті сердешний, він в полон думок ступить на поріг. Вдома цей нічліг зовсім недоречний, ніби той бузок на слідах чобіт. Строєм відтрубить братва і весь балет. Душу відігріє ніч, як лист не зігрівав. Байдуже черговий прийме пістолет. Хтось би знав самотнім, як додому шлях бував. А в житлі майор самоті сердешний, він в полон думок ступить на поріг. Вдома цей нічліг зовсім недоречний, ніби той бузок на слідах чобіт. З неба блідо-синьо вічі мерехта, кольором буску сніг плац байдуже покривав. В холоді тремтів казарменний ліхтар. Хтось би знав самотнім, як додому шлях бував.